Чи подумали б ви коли, дивлячись на цю красиву, гарно вдягнену, усміхнену 15-річну дівчинку, що вона кругла сирота, що 10-річною пережила жахливу смерть матері, після якої досі не може прийти до тями, що про те, як жилось у рідної тітки, їй страшно згадувати і нині, і що кілька років разом з іншими сиротами жила у Хмельницькому притулку? Вже багато років їжджу в притулок разом із своїми волонтерами, стараємося допомогти, чим можемо. Спочатку одягом, іграшками, солодощами, ну і так далі. Що потрібно, ми везли в притулок подолянчик, який знаходиться в Ружичні. І знаєте, коли приїжджаю, оці очі, оці ручки, тітя Таня, це не можна ні з чим не порівняти. Стільки емоцій, стільки добра і стільки любові. І відчула, як дітям вкрай необхідно любов, обійми, людське тепло. І про кожного дуже багато можна розповідати. А особливо вразила історія нашої Оксани. Оксаночка якось довірилася і розповіла про свою долю. І це так мені важко запам'ятати, ну так запам'яталося. Так мені хотілося завжди її пригорнути, так хотілося її пожаліти і як мама просто завжди обіймати. Про своє дитинство Оксана згадує не дуже охоче. Часті випивки, відчим, який піднімав руку на неї і на маму. Я пам'ятаю, коли мама в мене працювала на кирпичному заводі, як я завжди до неї приходила, допомагала їй там. Навіть їсти деколи приносили, коли вона просила. Ми жили з отчимом. Ну і деколи там були сварки, отчим бив маму. Деколи були, не так, як всі в сім'ї. Тебе бив? Ну, бувало таке. А потім сталося так, що її дитинство закінчилось в один момент. Я любила дуже спати, коли мама, вона мене завжди обнімала. Ну і зранку просипаюсь, і вона померла. Я проснулась і хотіла встати, але не могла, тому що я спала на маминій руці, і вона була холодна, я не могла встати навіть. Оксана розказувала, і я уявила той момент, коли вона, 10-річна дівчинка, звичайно, маючи маму і любила з мамою спати, вона спала і не знала, лягали спати ввечері і не знала, звичайно, що така біда може прийти вранці. І коли проснулася Оксана від того, що кликав її відчим, вона проснулась, а мама її в обіймах і холодною рукою обіймала тісно до себе. Оксана не могла повірити, що мама вже була нежива. Як було з цим змиритись і як встати назавжди обійми ці залишити. Ломили руку для того, щоб визволити цю дитину, а ця дитина просто не хотіла звідти йти, бо знала, що це востаннє. Отак запам'ятала мамині обійми. Потім страшним сном був похорон мами, і потім мами не було. Вона бігала на могилку, плакала. Хотілося хоча б ще раз попасти в обійми до мами, але цього, звичайно, вже не могло бути. І так почалося життя без мами, без батька, одинокої цієї дівчинки. Потім мене забрали мамина сестра до себе жити, моя тітя. Я жила в неї 3 роки. Ну, було і добре, і погано. Але погано було більше, і я вирішила піти від них в притулок. В який притулок? В Подолянчик. І як тобі там було? Сказати чесно, мені там було набагато краще, ніж в тьоті. А чим там було краще? Ну, не знаю, там хоч до мене навіть вихователі ставились, типу так, як до дочки рідні. Тебе гарні спогади про притулок? Так. Да. Скільки ти там років була? 1 рік і 2 місяці. А потім? Ну, а потім я пішла вчитися на Озерну. Оксана дуже сильно любила свою маму. І вона прийшла, коли вже була тут в притулку, їй дуже часто вона сниться. Вона розповідає ті сни, які щасливі і веселі, коли вони були разом з мамою. І коли присинається мама,
то вона тоді каже, в мене день вдалий, я тоді хочу посміхатися, я хочу бігати, я хочу щасливою бути весь день. Такий гарний настрій дає мама. Дуже довго з нею працювали, психолог працював, надавали їй допомогу, бо дитина сама не могла відійти від того всього, що було в неї в житті. Бо потім дуже великі неприємності після похорону, ще великі неприємності були в сім'ї тьоті, через що вона і втекла звідти, пішла в притулок. І ось Оксана після притулку вирішила, що якомога раніше треба піти в самостійне життя, щоб забезпечити собі життя, щоб працювати і давати ради собі в житті. Вона так прийняла таке рішення. І ось вона після 9 класу, ще була можливість закінчувати і 10, і 11, але вона вирішила однозначно, що буде вчитися, поступила в коледж і буде закінчити його. І вона піде на роботу для того, щоб забезпечити собі життя і щоб самостійно жити, бо надії, опори в неї немає. Але сама Оксана, в якої немає нічого, окрім того, що платить їй держава і дають добрі люди, допомагає воїнам АТО, плете сітки, складає харчові набори. Мені дуже приємно було, коли мене запросили розфасовувати в пакетики на передову хлопцям. Каші – це дуже смачна каша, це на одну чашку, на воду кипячену. Тут є родзинки, цукор, сухе молоко, сухі фрукти, 7 злаків. Я давно вже сюди приходжу, мені дуже подобається в'язати ці сітки, там хлопці воюють, щоб ми жили в спокої. І ще мій брат в листопаді місяці пішов туди. Я дуже переживаю за нього, я хочу, щоб він повернувся живим, і так же саме, як всі остальні хлопці, які за нас зараз воюють. Нині Оксана вчиться у Хмельницькому ліцеї харчової промисловості. Найважчими були перші дні, коли, покинувши притулок, пішла в гуртожиток, не маючи найелементарнішого, аби почати самостійне життя, бо опікуватись нею, як у притулку, було нікому. Добре, що на її шляху зустрілися такі щирі люди, як вихователька притулку Антоніна Мукарська та волонтер Тетяна Баско, які не залишають дівчинку сам на сам з її проблемами, навпаки, залучають до доброї справи інших, небайдужих до чужої біди людей. Слава Богу, що Антоніна Григорівна чим могла, допомогла. І картоплю, і каструльку, і постіль, і одяг, все, що могла, вона приготувала. А далі Оксаночка прийшла до мене і сюди в дитячий світ. Вона ходить, це в неї друга наче родина. Вона часто сюди приходить. Її ми дуже любимо, дуже з усіх сторін. От Сергій Грибенюк, от у нас є такий, який торгує іграшками, вже іграшки, звичайно, їй не дасиш, але організував так, що нові джинси їй подарували. Друга жінка подарувала їй гарний такий светр. Сергій подарував від своєї доньки, бо вона така також висока дівчинка, приніс дуже гарний одяг для Оксанки. Тобто ми з усіх сторін, хто чим може, хочемо її вдягнути. Вона перший місяць вересень не отримала зовсім пенсії. І як дитині жити без грошей? Звичайно, це лягло на наші плечі, але ми справилися з цим завданням, бо я там старалася і готувала їсти, привозила її під гуртожиток, вона вибігала, брала, бо я їхала далі на роботу. Або вона приходила сюди в дитячий світ, ми їй тут давали їсти, давали гроші, давали одяг. Тобто потім було холодно в гуртожитку, я організувала, і жінка принесла тепле одіяло, то ще постіль. Тобто отак стараємося цю дитину зігріти, бо дуже шкода, дуже приємне її намагання про те, що робити добро вона хоче, що вона хоче краще жити, ніж її батьки. Бо мама, крім того, що вона була мама, але дуже шкода, що вона багато часу приділяла алкоголю. І це запам'яталося Оксані як добре. І разом з тим дитинство було не зовсім легке, тому що мама пила.
І Оксані зовсім не хочеться такого життя. Вона хоче створити сім'ю в майбутньому, але спочатку хоче заробити кошти, вдягнути сама себе, вдягнути, щоб, каже, не давали люди, щоб я сама себе могла вдягнути. Я хочу іншим ще допомагати. І ви знаєте, бачачи її серце, бачачи намагання, я її доручила таке, от як сама не встигаю, але дуже багато, знаю, таких хворих людей, лежачих людей, або ті, які в горі, наприклад, її зготувала те все, що там можна їсти, книги, журнали, і передала її, доручила, щоб вона пішла в будинок престарілих до Ліди Ковбаси. І та кажу: ти не поспішай, поговори з нею, побудь з нею. І вони так добре, довго, тепло спілкувалися. Та лежача, прикована до ліжка, розказувала про свою долю, бо вона без батьків росла, але не втратила людяність. І саме головне, що вона старається жити і робити добро іншим. Так що, я думаю, такі уроки практичні дуже важливі для Оксани. Хай буде її і уроком життя, і, звичайно, правилом життя, як треба жити. Ділитись своїм добром, ділитись своєю любов'ю і йти по тих дорогах чесних, праведних. Бо навіть для того взяла я її в церкву, хожу сама в церкву, взяла на літургію, вона так гарно стояла, так, і потім каже після церкви, каже: ой, як мені добре, як мені тепло і добре на душі. Кажу: так, тебе в обійми взяв Бог і матінка Божа, ти завжди їм довіряйся. І вона так вірить, так довірливо дивиться на в очі, коли я кажу ці слова. Після церкви забрала її до себе додому, нагодувала, потім кажу: ну, лягай, відпочинеш трошки, накрила. І ця дитина просто як провалилась, вона заснула. Вона спала весь день. Потім, коли проснулась, прийшла до мене на кухню і каже: я забула, коли я так спала. Мені так було добре, я просто провалилась. І знаєте, так не вистачає тепла, любові, такого домашнього затишку кожній сироті. Через що мені так хочеться, щоб ми були добрішими, щоб ми були люди добрішими, ділились своїм теплом, своєю любов'ю.